Юні тячівські майстри малої ракетки нещодавно повернулися з фінальних змагань 27-ї спартакіади «Повір у себе» з настільного тенісу серед дітей з інвалідністю. Турнір зібрав найкращих спортсменів з усіх областей країни до 15-річного віку. Закарпаття на змаганнях представляли два юнаки, обидва з Тячівщини – Максим Алечка та Ярослав Брай. Юнаки продемонстрували чудові результати. Максим став переможцем серед дітей з вадами опорно-рухового апарату, а Ярослав зайняв другу сходинку – п'єдесталу. Дуже солідні змагання були, багато учасників було змагань, і нарешті, можу сказати, за Максима, він здобув свою мрію, тому що він третій раз участвує в цих змаганнях, і перший раз він зайняв третє місце, другий раз – друге місце, і третій раз нарешті він досяг своєї мрії і зайняв перше місце на цих змаганнях. З особливими юнаками вже кілька років поспіль займаються тренери обласної ДЮСШ для дітей з інвалідністю. Максим Алечка опановує настільний теніс вже 4 роки. Юнак каже, все починалося зі шкільної спартакіади «Повір у себе». Для себе обрав настільний теніс, бо вважав найбільш доступним для свого діагнозу ДЦП. З тих пір не уявляє себе без ракетки і багато чим у житті завдячує саме улюбленому виду спорту. Він вчить мене правильно думати, перш за все, в грі треба багато думати, грати не тільки руками, а й головою, що робити, як діяти в такій чи іншій ситуації. Спортсмен поділився власними враженнями від участі у всеукраїнській спартакіаді. Ці змагання були дуже важливі для мене, як для подальшого розвитку на настільному тенісі. Вони були не так важкі, не так фізично, як психологічно. Було потрібно знайти настрой, наснагу до змагань. Крім мене в групі було ще троє суперників. Максим зізнається, результатом задоволений, та на досягнутому не зупиняється. Готується до наступних серйозних випробувань – дорослого турніру у Чернігові, на якому теж представлятиме Закарпаття. В деякій мірі він, як був для мене несподіваним. Я не очікував, що станеться в такому позитивному плані. Я готуюся до чемпіонату України, до етапу відбору. Буду старатися грати на максимум, показувати себе на максимум. Наставники переможця кажуть, систематичні тренування позитивно впливають на дітей з інвалідністю. Вони стають, по-перше, самостійними, дуже стають активними. І саме головне, що їх не можна відділити від таких дітей, що можна сказати, що це дитина з інвалідністю, а це друга дитина. Можна сказати, що вони є повноцінними діточками. У Тячеві діти з інвалідністю відвідують тренування разом зі здоровими однолітками – вихованцями відділення настільного тенісу районної ДЮСШ. До речі, вони теж можуть похвалитись успіхами. Днями двоє юних спортсменів у складі області вперше взяли участь у найбільшому чемпіонаті України під назвою «Пруткий м'яч», який відбувся у Запоріжжі. Серед понад 80 учасників з усієї країни тячівці зайняли місця посередині рейтингу. З 7 по 12 жовтня були змагання чемпіонат України серед міні-кадетів, які приймали участь наші два представника – це Шайтан Кирил і Погоріляк Омілян. Це перший раз наші учні поїхали на такі змагання. Загалом за останні 4 роки настільний теніс у місті здобуває все більше прихильників. Більш ніж 40 дітей з Тячева та навколишніх населених пунктів опановують малу ракетку. Тренери кажуть, все завдяки підтримці Тячівської міської ради, дирекції Тячівської районної ДЮСШ та шкіл, на базі яких проходять тренування, обласної ДЮСШ осіб з інвалідністю, громадської організації «Настільний теніс та спорт» та людей доброї волі, які допомагають фінансово. Це 4-й рік, як наша громадська організація існує, і завдяки от громадській організації ми поступово, крок за кроком, зробили матеріальну та технічну нашу базу. Тобто в нас вже є біля 15 тенісних столів, яких ми можемо тренуватися. Це на базі загальноосвітньої школи з угорської мови навчання імені Шимона Голоша і на базі школи номер 1 імені Гринжидонського. І завдяки, опять же, таки грантовим програмам, в яких ми брали участь. Тренери кажуть, вдячні всім, хто докладає зусиль для того, щоб настільний теніс у Тячеві розвивався. Адже для таких юнаків, як Максим Алечка та інші, цей вид спорту став частиною життя і відкрив нові можливості для самореалізації.